І навіть в школах були лікарі. Зараз що зробили? Зараз в школах немає лікарів. Чи не є це геноцид українського народу? Морозин, ти хочеш сьогодні в нашій програмі, знаєте, так, мене прорвало, я не можу дивитися на те, що твориться довкола мене. Я не можу дивитися на цей геноцид українського народу в усіх напрямках, які є. Назвіть мені хоч один напрямок, який ви б могли мені сказати, що оце ти, Мирослав, не правий. Назвіть мені будь-який напрямок. І ще одне, Оленко, запитання до журналістів. Ми є незалежні люди, так? Абсолютно. Поясніть мені, в чому моя особиста незалежність? Крім трендіти. Ну так, трендіти ми ще... Але трендіти не мішки носити. В чому є моя особиста незалежність? Я ще відповіді ніколи не почув. Добре, поки вони думають, як тобі відповісти, поки ми думаємо, як відповісти, я... А що, це треба ще думати, значить? Ага, це вже є відповідь. Так, ми хочемо... Якщо ще треба думати... То це вже відповідь, то це вже відповідь. Відповідь буде, мабуть, лаконічною. Ви питаєте, от в чому незалежність зараз? Я не знаю, я не жив у... Моя особиста. Ваша особиста, моя особиста, і, я думаю, кожного із громадян нашої країни. Перше, крім поговорити, хай буде, поговорити ми можемо. Друге, ми незалежні від, скажімо так, зовнішніх факторів. Ми можемо виїхати за кордон зараз набагато простіше, ніж було колись. Давайте просто, я говорю, як я вважаю за потрібне. Я не жив в радянські часи, але тим не менше так. І третє, мої батьки зараз не збирають талони і не чекають 3 місяці, аби купити дитині своїй 6-річній одну сорочку дитячу на 3 місяці. Тобто я зараз можу купити, зробити те, що я хочу, і почувати себе так, як я хочу. Я вважаю, що в цьому певна незалежність є. Мирослав, програма підходить до завершення. І просили хочу... не розвивати так, тему, не... але 2 секунди. Кордони відкрили, якраз щоб той українець з сім'ями вже виїжджав, що їм з моєї родини теж роблять. А оце, що купити, ви моїй би мамі це сказали, що вона може купити, відпрацювавши 50 чи скільки років, від яких є тисячі. І я в тому числі 42 роки стажу, маю 1648 гривень пенсії. Дякуємо за роботу. А на закінчення... Ми зможемо порівняти тільки тоді, коли ми будемо. Коли ми будемо віці, пенсіонерами, тому... так. Коли будете у моєму віці, у вас зовсім інші проблеми будуть. Якщо ви будете ще в Україні.